1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. 4 хвилини по 10 в українській столиці. Маємо 3 день вересня. Це є вівторок. Шановна аудиторія, шановне панство, всіх вітаю. Це прямий ефір на радіо НВ. Я називаюся Олег Білецький, і до полудня ми з вами будемо перебувати в одному товаристві. Про що йтиметься? Які теми сьогодні висвітлюємо? Ну, перше, важкий удар по міжнародному кримінальному суду та міжнародній системі кримінального права. Це реакція українського МЗС на появу Владимира Путіна в Монголії. З цього почнемо. Далі, Харків знову під ударом. Росіяни напередодні вдарили щонайменше 4 кабами по місту. Чи має Україна можливості закрити небо над Харковом? Те, про що говорять самі харків'яни, те, про що говорить влада на місці. Ну і, звичайно, на тлі ось цього рішення, яке напередодні було ухвалене урядом сусідньої країни Румунії щодо передачі ще однієї системи Patriot до України. Але в цілому так само поглянемо на життя очима харків'ян. Прямий зв'язок із Харковом о 10:30. Ну і ще 2 теми, які заплановані у нас на наступну годину. У звітах Інституту вивчення війни з'явився розділ про українські операції в Росії. Окремо там відстежуватимуть удари з великої відстані по цілях на території Російської Федерації. Від цього відштовхнемося, але в цілому поговоримо про ситуацію на фронті або на фронтах. Ну і на фінал ще одна така, знаєте, нещоденна і непересічна тема. Я почну з цитати. Отже, суперечки як наслідок поляризації українського суспільства, де формальний інституційний вплив історично був слабший за неформальний. Власне, це короткий фрагмент книги Марії Стародубської. Вона називається «Як зрозуміти українців? Кроскультурний погляд». Із авторкою поговоримо о 11:30. Не так про книгу, як про, скажімо, саме явище і проблему щодо нашої такої внутрішньої комунікації. Ось такі плани. Ну, а просто зараз долучаємо до ефіру Наталію Плаксієнко-Бутирську, експертку з питань Східної Азії, магістерку зовнішньої політики. Мої вітання, доброго дня. Добрий день, вітаю. Отже, Монголія, пустивши Путіна, ділить із ним відповідальність за воєнні злочини. Це теж один з, ну скажімо, фрагментів реакції офіційної української міністерства закордонних справ України. Георгій Тихий, речник МЗС, про це пише в соціальній мережі X. Я попросив би, аби ви почали в цілому з оцінки того, що ми вже встигли побачити. Мені йдеться про червону доріжку, про формат прийняття Владимира Путіна в країні, яка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Ну, є 2 речі. Це те, що Україна визнає юрисдикцію Міжнародного суду, але не виконує її, і тим самим підважує міжнародне право. І міжнародна спільнота, вона потребує серйозної реакції на цей факт, тому що розмивання міжнародного права приведе до дуже негативних результатів в цілому. Тобто, якщо, наприклад, хтось намагається закритися від російської агресії проти України, хтось намагається вести свій бізнес і впроваджувати свої інтереси, все-таки і ламати міжнародне право, а хтось не зважати на це міжнародне право, вони повинні пам'ятати, що йдеться про підрив загального міжнародного порядку і, відповідно, більшого хаосу в світі, який так чи інакше буде торкатися різних країн. Що ж стосується Монголії, ну, ви пам'ятаєте, колись в радянські часи Монголію вважали 16-ю республікою. Як Радянський Союз мав серйозний вплив на Монголію, і незважаючи на те, що вона намагається залишитися таким островом демократії в тому кінці світу, все-таки Монголія з одного боку зажата 2 гігантами, Росією та Китаєм, авторитарними режимами 2. І тут не тільки зажата, тому що це ще і економічна залежність. Вона використовує і залежить від російських ресурсів, зокрема енергетичних, і вона використовує китайську логістику для того, щоб експортувати свої ресурси, тому що Монголія намагається вийти на якийсь економічний рівень, але все-таки Україна ще потребує досить багато роботи для того, щоб стати серйозною економічно розвиненою країною. І відповідно, ця залежність, так, вона дається в знаки, як ми бачимо. І, до речі, вона відповідає тим таким настроям, які багато країн в світі і в контексті російської агресії проти України зараз намагаються просувати
намагаючись виправдати свою поведінку, тобто економічний інтерес. І ось Монголія, очікувано, ніхто ж не сподівався, що раз цей візит заявлений, то Монголія заарештує Путіна. Очевидно, що ні. І оці фактори економічної залежності, фактори якогось страху перед Росією, ну і перед Китаєм, тому що Китай є поплічником серйозним Росії, очевидно, що роблять її таким приятелем для цих двох, і в даному випадку країною, яка очевидно порушила міжнародне право і зробила прецеденти для інших країн. Що стосується загалом на сьогоднішній день, що ми знаємо, це про те, що Путін запросив президента на саміт БРІКС. В жовтні він відбудеться у Казані. І очевидно, що Путіну хочеться продемонструвати ще більше про те, що Росія не тільки не ізольована, вона впливає на міжнародні процеси і є таким поводирем певних міжнародних процесів антизахідного світу для внутрішньої аудиторії з одного боку, для зовнішньої аудиторії про те, що не вдасться ніяким чином Росію якось затиснути. І попередньо, наприклад, це про інтерес ми говоримо, то Путін пообіцяв Монголії низькі ціни на нафтопродукти, мастильні продукти. А ще є така зацікавленість. Окрім, наприклад, ми говоримо про зовнішню таку демонстрацію міжнародному світу, що Путін чергове ігнорує усе, що придумано там міжнародним правом, а є такі країни, які готові з Путіним ігнорувати це міжнародне право. Є ще така зацікавленість економічна, яка дуже важлива для Росії, це сила Сибірі-2. Путін намагається цей проект протиснути вже дуже багато років. І особливо активним він є тепер, коли європейські країни відмовилися від російського газу. Але і тут треба сказати, що ця гілка, вона мала піти через територію Монголії до північних регіонів Китаю. Але Китай викручує руки Путіну по ціні. Тут слід сказати те, що ми розуміємо про дружбу між ними двома. Тобто, з одного боку, так, очевидно, Китай підтримує економіку Росії, але з іншого боку, розуміє слабкості Росії. Відповідно, сторони не зійшлися на ціні. І поки що Китай, наприклад, не проявляє зацікавленості в цьому проєкті. Що стосується Монголії, спочатку Монголія розглядалася як транзитна країна, але зараз Путін пропонує і Монголії закуповувати російський газ. Тобто тут іще таке прагнення в будь-якому випадку з допомогою Монголії, якимось чином все-таки цей проект почати будувати. І вочевидь про нього будуть розмови, тому що Монголія, уже розуміючи Росії, і от розуміючи, що цей проект під питанням, вона також винесла із своєї стратегії до 28-го року, стратегія її розвитку, вона забрала цей проект. І очевидно, що будуть розмови навколо того, яким чином його відновити, яким чином його будувати. Хоча тут слід сказати, що економічно, навіть у російських джерелах пишуть, він не виправданий. Тут більше про такі відомі дії Росії, коли вони щось будують, але з прорахунками не завжди справляються. Ну, бачите, так, це, скажімо так, мотивація для Монголії, чому от це виглядає таким чином. Якщо говорити про наслідки, і тут, я думаю, можна щонайменше з трьох сторін на це подивитися, хоча їх може бути і більше тих сторін, та наслідки, по-перше, для України, це те, що нас цікавить найбільше, чи відчуємо ми це тут. Річ друга, це Міжнародний кримінальний суд, якими будуть наслідки для них, чи це є радше ударом по репутації і по інституції МКС, чи все ж таки, а це третя частина питання, наслідки для Монголії. Це буде удар по репутації. Ну, давайте так, чесно сказати, багато хто з експертів іронічно це коментує, оцю третю частину, говорячи про репутацію на міжнародній арені Монголії. Але я не буду цим легковажити і поставлю, звичайно, і це питання, що наслідків для них.
Ну, насамперед Україна. Ми докладаємо дуже багато зусиль, перше, для того, щоб отримати справедливий мир. По-друге, для того, щоб знайти підтримку у світі, і, зокрема, стосовно цієї справедливості. А це покарання злочинців Путіна та його кліки. Відповідно, підважування, воно з точки зору України, от кожне таке підважування, воно створює нам певні проблеми, тому що нам потрібно ще більше докладати зусиль, для того, щоб зрештою в кінці кінців цей справедливий суд відбувся. І той чи інший метод ми знайдемо. Тому що, давайте чесно скажемо, протягом війни, чи чули ми голос Монголії, наприклад, чи сильно Монголія нас підтримувала. Тобто, якщо на рівні Монголії відбувся такий певний, скажімо, певна заминка чи недотримання, то очевидно, що це не той партнер, який допомагає нам просувати цю справедливість. Все-таки ми покладаємося на західні держави. І тут важлива їхня реакція, їхнє усвідомлення того, що ламається міжнародне право поступово. Путін висмикує, як сірнички з нього складові. І відповідно, західний світ повинен бути зацікавлений в тому, щоб відновити справедливість, а ця справедливість – це суд над Путіним. Тобто, боротьба триває, це щодо України. Щодо Міжнародного кримінального суду, вони допустили, ви, мабуть, бачили, що в певних випадках, наприклад, може країна не виконувати там свої зобов'язання, якщо це буде порушенням двосторонніх угод або дипломатичного імунітету. Але, тим не менше, до речі, монгольський представник, він півроку займає місце у МКС, то, відповідно, я думаю, що МКС буде розглядати заходи, яким чином відреагувати на нинішню ситуацію, яким чином вжити певних мір стосовно Монголії. Але Монголія була не перша, яка не виконала ордер. Нею, наприклад, була і Південно-Африканська Республіка свого часу, коли вона не зарештувала колишнього президента Судану Башира. І тому є таке, трапляється, не всі країни виконують. Тут питання в тому, щоб зберегти цілісність і сутність суду, і ця структура повинна відреагувати навіть для цього. Що стосується самої Монголії, я вже сказала про те, що з одного боку вона як демократія намагається і брати участь у демократичних структурах, і намагається і зав'язувати свої стосунки з західними країнами, щоб вийти з цього кола кільця двох гігантів. Але, тим не менше, це підірве її авторитет і наміри, я думаю. Тобто, якщо вона не отримає належного покарання, то, принаймні, це буде таким певним знаком і сигналом для західних країн, для яких вона намагається демонструвати там якісь свої демократичні принципи про те, що Монголія теж, на жаль, перебуває в якомусь такому в обіймах Росії. От що. Тобто тут швидше про те, що якщо ти зважаєш тільки на економіку, але тобі не важливі цінності, то тоді ти не можеш говорити про ці цінності. А в такому разі реакція... рівень реакції, яким би він міг бути, тому що одна справа, коли на це відреагують в форматі констатування про те, що так, це суперечить певним домовленостям, це суперечить, скажімо, юрисдикції МКС, яка поширюється, бо властиво в Монголія ратифікувала ось ці норми МКС і повинна їх виконувати. Тобто це буде формат констатації про те, що так, погано, це порушено. Чи ви вбачаєте, що це може бути якась активна дія? Я не знаю, до речі, питання щодо того, які активні дії тут можуть бути, чи санкції – це той інструмент, який можна застосувати по відношенню до Монголії, бодай теоретично. Я думаю, що до санкцій не дійде. Вочевидь, МКС буде розглядати заходи і розробляти певну реакцію не тільки щодо Монголії, тобто розглядати цей випадок і дивитися, як відреагувати на це, але й загалом буде дивитися, як в майбутньому реагувати на подібні ситуації, тому що Путін тільки почав свої вояжі в країни, які підписали Римський статут. І це було пробне перо до Монголії, яка є дуже близькою і певним чином перебуває під впливом. А це розмивання. Тобто тут я не думаю, що будуть жорсткі санкції відносно Монголії. Вочевидь, в Україні
доведеться добре потрудитися з західними державами, щоб вони були жорсткіші. Але, тим не менше, я думаю, що буде розглядатися в комплексі, яким чином в подальшому розглядати цю ситуацію щодо Путіна. Щодо самого Путіна, напередодні теж вийшли деякі його заяви, РІА Новості, російське видання пропагандистське здебільшого, або в цілому пропагандистське, опублікувало деякі його, ну скажімо так, відповіді на запитання, коментарі, де він сказав, що з-поміж іншого його онуки розмовляють китайською мовою. Ну там цілий шквал, скажімо, коментарів, мемів навіть викликало те, як саме він сформулював ось ці всі речення, та, але разом з тим, Така історія про китайськомовність його якихось там якоїсь там родини, та нібито онуків. Це пасаж в бік Китаю був, чи яким чином це можна ще інакше, ну я не знаю, трактувати? Для чого от перед цим візитом говорити про китайськомовність своїх онуків? Я думаю, що це не красить Путіна. Він все ж таки намагається відокремлювати Росію і себе як лідера Росії, як глобальну одиницю, а не країну, яка поступово поглинається впливом Китаю. Тому те, що він підкреслив Китай, вивчення китайської, ну, вочевидь, йому хотілося зробити такий комплімент в бік Китаю, тому що бачите, як активно робить Росія розворот в бік Азії, Китаю, зокрема. А з іншого боку, можливо, підкреслити Заходу, що Росія знайшла собі інший притулок, інших друзів, і англійська мова тут навіть не потрібна, є китайська. Тобто, в будь-якому випадку, це був невдалий такий комплімент, невдала заява, тому що вона в котрий раз показала несамостійність Росії і скочування в залежність. Детальніше поговоримо, може, теж про Китай, от в цій всій ситуації, про роль цієї країни, так? Президент Тайваню напередодні запропонував Китаю відібрати у Росії історичні землі на Далекому Сході. Якщо Китай хоче відновити територіальну цілісність, йому недостатньо анексувати Тайвань. Він також має вимагати від Росії своїх, тут в лапках, історичних земель на Далекому Сході. Власне, Лао Цінде про це заявив, це президент Тайваню. Ну, чи тут на це варто дивитися з іронією? Хоча в мене великий сумнів, що ну насправді в тій ситуації, в якій зараз перебуває Тайвань, політично, геополітично, це напевно була іронія. Це ну можливо, це варто сприймати якось інакше. Ні, це не зовсім іронія. Насправді Лай Цінде, китайці називають його головним сепаратистом, нинішній новообраний президент Тайваню. І він є досить пронезалежницьким, непрозалежницьким президентом. Власне кажучи, Китай і тому ще більше посилює свій тиск на острів, ну, зокрема, з такою військовою грою навколо нього, регулярною такою, порушуючи там певні лінії і взагалі намагаючись чинити тиск, саме тому, що цей президент, він є досить різким відносно Китаю, він закликає Китай взаємодіяти на рівних, а не як материк із там підлеглим регіоном. І це не входить в парадигму бачення зовнішньополітичного Китаю, китайської влади, і він, власне кажучи, тисне на острів ще більше. Що ж стосується Лао Цінде, ну, очевидно, заява досить така, має під собою рацію. Тому що Китай, об'єднуючись, і декларуючи оце воз'єднання нації, велике воз'єднання нації, вони націлились виключно на Тайвань. Але якщо відновлення великої оцієї імперії Цінь і розглядається як велике відновлення справедливості відносно Китаю, то ну абсолютно така доречна заява про те, що тоді відновлюйте усі свої території, які вам належали в період імперії Цінь. Що я тут хочу сказати? Насправді, дивіться, Тайвань не належав ніколи комуністичному Китаю. Відповідно, жителі Тайваню, їх 25 мільйонів, вони ніколи не жили під комуністичним режимом. Історія склалась так, що влада, яка перебувала з 1911 року, утворилася Китайська Республіка,
І вона була головним урядом на території Китаю всього, на території всієї території. І внаслідок громадянської війни з комуністами вони змушені були переїхати на острів Тайвань. І таким чином війна громадянська, яка почалася тоді, вона нібито не завершилася, тому що довгий час кожен з урядів на Тайвані, комуністичний уряд в Китаї, розглядали себе як головний уряд. І вони розглядали це воз'єднання саме під своїм началом. Зрештою, дуже погану роль у цьому зіграло зближення Сполучених Штатів Америки з комуністичним Китаєм. Ми теж пам'ятаємо вояж Кісінджера на це примирення. У Сполучених Штатів Америки було тоді своє зацікавлення, щоб комуністичний Китай допоміг закінчити війну в В'єтнамі. І відбулася така домовленість про таку політичну двозначність, в якій Сполучені Штати Америки дозволили материковому Китаю зайняти місце Тайваню в Раді безпеки ООН і підтримали їх, і зав'язали дипломатичні відносини, а з Тайванем неофіційні відносини. І з того часу це питання залишається в підвішеному стані. Але що стосується території Далекого Сходу, то вони теж належали в той час тільки до імперії Цінь. І китайці зараз досі згадують про роки приниження, тобто період, коли західні держави відшматовували куски Китаю, і Росія була серед них. Тому абсолютно доречно, якщо Китаю хочеться говорити про справедливість, то потрібно не згадувати лише до історію з західними країнами, потрібно не лише концентруватися на Тайвані, але, очевидно, повертати свої території і в Росії. Але ж ми бачимо, історія повторюється. Насправді, Тайвань як демократичний маяк в тому регіоні, будучи невизнаним майже ніким із важливих країн світу, будучи не представленим в міжнародних організаціях, їм вдається навіть у цих умовах бути однією з найкращих економік світу, входити в двадцятку, бути досить потужним технологічним гравцем на світовому рівні. І Китаю завжди дуже було неприємно спостерігати над тим, як схожі етнічні їхні ж представники, чому я кажу схожі, тому що і там є на острові і китайці, які переселилися туди на острів, і частина була місцевих тайванців, які колись жили на острові Формоса. Тобто ті ще їхні етнічні меншини, їх зовсім мало, але тим не менше. І от комуністичний режим, який пропагує себе як такий для свого населення, як зразок розвитку, як зразок руху, він не дуже любить споглядати оці острівки такої демократії. І ми бачили, що сталося з Гонконгом, як його знищили. І ми бачимо, як своїми кігтями Китай чіпляється за Тайвань насамперед, щоб знищити оці ознаки демократії і незалежності. І це чимось нагадує і російські такі неспокій, російські намагання знищити Україну в той момент, коли Україна намагалась відірватися від їхнього радянського минулого і вибудувати справжню демократичну державу в колі європейських країн. Тому ми абсолютно не тільки розділяємо, ми розуміємо і цю заяву Лай Цінде, і в чомусь бачимо паралелі, і чому б і ні, так, дійсно, Китаю варто вертати свої землі, і що стосується Росії тоді. В такому разі постає питання щодо реакції, якою вона мала би бути, бо брак реакції – це теж реакція. І якщо, наприклад, китайська сторона в жоден спосіб це не скоментує, то я думаю, що це може по-різному сприйматися в самій Росії. Розумієте, та недекларування свого ставлення – це означає, що щось там цікавого є. Та, і, можливо, росіянам про це в Кремлі, маю на увазі, не варто знати, про це йдеться. Дивіться, що стосується самого Китаю. Якщо він не декларує, то він дуже багато чого робить. Китай здійснює серйозну економічну експансію того регіону. І не тільки. Наприклад, Росія погодилася на те, що Владивосток, їхній порт, буде внутрішнім портом Китаю.
Китайці заселяють серйозно регіони і розвивають там бізнес. Ресурси Далекого Сходу працюють на Китай. Тобто економічна експансія тиха, вона може бути небезпечнішою, ніж там заяви про те, що вони на цю землю націлені. Окрім того, наприклад, у місті Айгунь, там, де підписаний цей нерівний договір у 1958 році, є музей-згадка про всі ті часи. І росіянам туди вхід заборонено, але китайці мають в голові оцю інформацію. І особливо у північних регіонах. Якщо почитати пабліки китайські, то вони там відверто, і влада не цензурує. Вони говорять про те, що Росія захопила їхні території, вона має повернути. І в силу того, наскільки китайський вплив зростає, наскільки Китай стає потужнішим, тим, наприклад, голоси китайців в побутовій розмові, розмовах на кухні, але дозволених. Ми ж знаємо, що дозволяється, що не дозволяється в Китаї. Нічого не змінилось, цензура працює. Так от, це дозволяється, про це дозволяється говорити. І ці розмови на кухні, вони присутні, і китайці пам'ятають про те, що Росія захопила 1,5 мільйона квадратних кілометрів їхньої землі. І це не приховується. Тобто, ну, поки що воно не на часі, вочевидь, але факт не забутий. Ну, наразі, може, не на часі, але, знаєте, є така фраза «далі буде». От я думаю, що можна цією фразою закінчувати теж і нашу розмову. Я вам дуже вдячний. Нагадаю, Наталя Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.